Вітаю усіх глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Власний погляд». Ми говоримо про енергетичний ринок. Гостем нашої студії є Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія 21 сторіччя». Пане Михайло, вітаю вас у нашій студії. Отже, зустріч президентів у Мінську, яка запланована на кінці серпня. Там же приїзд єврокомісара з енергетичних питань пана Отінгера до Мінська. Приїзд в Україну канцлера Німеччини. На вашу думку, от такі зустрічі на високих рівнях чи сприятимуть, чи наблизять, скажімо так, вихід із газової війни між Україною та Росією? Ну, перше, які можна сподіватися, все-таки очікування, які від цих зустрічей? Не треба клати великих очікувань на ці зустрічі. По-перше, Росія вдалась до газової блокади України, тому ставити питання про те, що Україна і Росія ведуть газову війну, ну, не зовсім є коректним. Звісна справа, що активність німецької дипломатії пов'язана значною мірою з вирішенням, умовно скажемо, шкурних питань, пов'язаних із комфортним проходженням зимового періоду. Звісна справа, що зустріч в Мінську буде пов'язана передусім з політичним блоком питань. І те, що може бути в результаті, це певний своєрідний такий фон для наступної зустрічі в тристоронньому форматі, вже як виключно в газовому форматі, яка передбачається на початку вересня, і яка буде символізувати там відновлення чергового туру переговорів в форматі Україна, Росія, Європейська комісія. Таким чином, тут надочікувань закладати не потрібно, але поза всяким сумнівом, що певний мінімальний вплив на подальший перебіг переговорного процесу щодо газу, газового транзиту, це матиме. Ви кажете, шкурне питання Європа все ж таки буде вирішувати, особливо напередодні осінньо-зимового періоду опалювального. Так все ж таки Європа, можливо, якимсь чином вплине на те, щоб наступні переговори у тристоронньому форматі, які мають відбутися на початку вересня, все ж таки відбулися? Європа намагається зробити такі впливи, але остерігаюсь того, що вона робить це неадекватним чином. Чому, власне кажучи, перші 6 раундів зустрічей в тристоронньому форматі не принесли результату? Тому що Європа діє шаблонно. Тобто вона дивиться на проблеми, що виникли на Сході, як проблеми, що виникли між Росією і Україною, двома країнами, що не є членами Європейського Союзу, і намагається зайняти таку собі рівновіддалену позицію, дистанційовану від обох сторін, з тим, щоб в присутності єврокомісара обидві сторони домовились. І, власне кажучи, це є стратегічним промахом Європейської комісії. Тому що навіть російська сторона очікувала до певної міри консолідованої позиції України і Європейського Союзу. Чому? Бо Україна є членом енергетичного співтовариства. Бо Україна підписала угоду про асоціацію. Бо Україна, по суті, вже приступила до імплементації положень європейського енергетичного законодавства в свою законодавчу базу. І таким чином, якби коли Росія відчула, що насправді Європейська комісія, як одна з провідних інституцій Європейського Союзу, займає таку собі позицію третейського судді, а я би сказав навіть спостерігача, то, власне кажучи, звідси і пішла така напориста, жорстка, агресивна позиція Росії, яка вилилась в припинення постачання газу в Україну. Таким чином, ми вже 2 місяці без газу, але заяви Європейської комісії, наприклад, щодо неприпустимості подібної поведінки Росії, ви ніде не знайдете. Хоча, в принципі, ми вправі були б розраховувати на солідарну позицію. Звісна справа, що якби такий підхід Європейської комісії знову ж таки дає карт-бланш Росії продовжувати ту ж саму політику. Тобто, по мірі наближення, звичайно, опалювального сезону, позиції сторін мають дещо зблизитись, бо втрати несуть всі сторони. Ну, так само, і Європа потенційні? В цьому зацікавлена. Звичайно, Європа в цьому зацікавлена. Адже транзит газу також може бути під загрозою? Так. І, в принципі, Європа має плачевний досвід 2006 і 2009 років, особливо 2009 року. Проте Європа, як і раніше, так і зараз, вважає,
що газові кризи 6-9 років – це не наслідок політики Росії, а наслідок певних непорозумінь між українською і російською сторонами, де обидві сторони несуть якби майже рівну відповідальність. Ну, може, там 51% на боці Росії, але, мовляв, все рівно і Україна винна. Це неадекватний аналіз. Можливо, єврочиновники не хочуть собі признатися, так би мовити, публічно і офіційно про реальний стан справ, що насправді Росія проводить за допомогою газу як інструменту політичних впливів достатньо агресивну політику. І, до речі, такий собі газовий шантаж. Такий собі не просто газовий шантаж, а має, по суті, місце має газова агресія. І якщо ми, наприклад, згадаємо базову редакцію енергетичної стратегії Росії, яка була підписана президентом Путіним у серпні 2003 року, то там преамбула, власне кажучи, починається з того, з фіксації того факту, що для Росії енергоресурси і інфраструктура їх постачання є інструментами проведення внутрішньої і зовнішньої політики. Пане Михайло, от на вашу думку, ця тристороння зустріч, яка відбудеться, ви кажете, що з наближенням зимового періоду три сторони зацікавлені в тому, щоб почати розмову, домовлятися. Наскільки Україні сьогодні важливо напередодні зими все ж таки отримувати російський газ природній? Чи зможе Україна самотужки пережити цю зиму? В принципі, зможемо. Звісно, справа, що ніхто не відає того, наскільки холодною, аномально холодною чи середньостатистичною буде зима. Тому це і створює певний момент напруження для всіх. Для всіх сторін, і для Росії в тому числі. Тому що у всіх на пам'яті 2012 рік, коли «Газпром» не зміг виконати свої зобов'язання по забезпеченню газом як внутрішніх, так і зовнішніх споживачів. І на піку холодів наприкінці січня, початку лютого, десь приблизно два тижні, Європа не дотримувала газ, причому в серйозних кількостях, тому що просто було аномально холодно. Проблему цього разу буде складати от подібна ситуація, якщо буде дуже холодно одночасно на території Росії, в Східній Європі, простір між Балтикою і Чорним морем, і в Європі Західній. Тобто у кожного з цих регіонів є свій пік споживання, пік попиту на газ максимальний. Він спочатку має місце в Росії, тому що там традиційно найбільш холодні температури на європейській частині Росії. Угу. Потім цей пік переходить до Східної Європи і потім Західна Європа. І піки, звичайно, різновеликі. Якщо для Росії там в північній частині там температури мінус 30 з гаком – це нормальне явище. Для нас воно аномальне, а для Європи вже мінус 20 аномальне. Так от, якщо такі ці піки співпадають у часі, тоді, в принципі, може бути ситуація, що навіть за умови поновлення постачання газу до України об'єктивно його не вистачатиме для всіх споживачів зарубіжних «Газпрому». Ну, це якщо буде аномально холодна зима. Якщо аномально холодна зима. Якщо буде середньостатистична зима, навіть з якимось періодом холодів, що, звичайно, у нас буває, то, в принципі, ми зможемо протриматись навіть при всьому тому, що постачання газу не буде поновлено. І протриматись ми... за рахунок чого? Власний видобуток? По-перше, є власний видобуток. По-друге, це ті запаси газу, газосховища, які накопичені. Звісна справа, що їх може виявитись недостатньо не з точки зору загального обсягу, а з точки зору саме якраз ось цього проходження піку споживання протягом там якихось 2-3 тижнів зимових екстремумів. І звісна справа, що за таких обставин, чи, скажімо, передбачаючи, чи не виключаючи такого екстремального варіанту, тому уряд зараз намагається забезпечити максимальну економію. Ну, можна, звичайно, сказати, що чомусь пізно спохватились, і перше півріччя споживали газ так, як ніби нічого не трапилось. І якщо поглянути по статистиці, то, в принципі, газоспоживання за перше півріччя, воно було практично, ну, там, дещо нижче порівняно з минулим роком. Економія і серед населення, і серед підприємств? Ну, доведеться економити усім, звісна справа.
Але на мій погляд, за рахунок цього зекономити? Ну, поставлений індикатор 30%, власне кажучи. От ці 30% – це не випадкова цифра. Угу. Це, власне кажучи, і є ті 30% на зимовому максимумі газоспоживання, які забезпечуються за рахунок імпорту з Росії, якого може не бути. Тобто у нас буде внутрішній видобуток і плюс те, що ми маємо в підземних сховищах. А от ці 30% – це приблизно в тому мінусі, який може бути, якщо питання не буде залагоджено. Ну, плюс ми можемо розраховувати на поставки газу з Європи, реверсні поставки. Ми можемо розраховувати, вони, по-перше, йдуть з території Польщі та Угорщини. І Словаччина вже з січня, з 1 вересня долучиться Словаччина, зараз в тестовому режимі проводяться ці постачання. Але, знову ж таки, потрібно розуміти таку річ, що реверсні постачання, вони дуже класні, я би сказав, якраз в період весняно-літній і осінній. Чому? Тому що ціни на газ дуже низькі на європейському ринку. Ну, наприклад, в середині липня ціна на спотовому ринку в Західній Європі сягнула $190. $190 за 1000 кубічних метрів. Для порівняння... Україна також за такою ціною купувала газ? Ні, але це була, скажімо, одна із базових розрахункових цін для постачання газу в Україну за ціною десь приблизно $330-$340. У бізнесі бізнес, він не буде діяти собі у збиток, якщо на спотовому ринку $190, а ціна довгострокових контрактів в Західній Європі десь приблизно $400-$410, ну, для Німеччини $350, то, власне кажучи, постачальник вибирає десь якусь середньо зважену ціну між нижньою і верхньою позиціями. Тому звідси, якби, от, десь приблизно 330. Але в будь-якому випадку це нам вигідно, оскільки це не 485, які від нас вимагає «Газпром». До речі, з'явилася інформація про те, що газ у Європі, ціни на газ почали зростати через конфлікт, власне, на сході України, через конфлікт між Україною та Росією. Тому про яку ціну, на якій ціні має сьогодні наполягати Україна, якщо у Європі вже ціна на газ буде рости? Ну, дивіться, тут є певний елемент спекуляції. Зростання ціни на газ має місце на британському ринку. Те, про що написали зараз і в інтерпретації російських ЗМІ. Але потрібно розуміти так, що британський ринок – це окремий від Європи ринок. Він не є настільки інтегрований в ринок континентальної Європи. І звісна справа, що по мірі наближення опалювального сезону ціни на спотовому ринку зростають. Це якби закон цього ринку. І тому, повертаючись до нашої ситуації, можна чітко сказати, що якраз на піку холодів навряд чи ми будемо брати газ на спотовому ринку, бо його ціна на той період може перевищувати, може, не обов'язково, але може перевищувати ціну довгострокових контрактів. Плюс, якщо буде аномально холодно, то об'єктивно його там бракуватиме. І якраз 2012 рік показовий в цьому відношенні. Якщо поглянути на відповідні графіки, то можна чітко відмітити, що там такий інтенсивний сплеск. Пане Михайле, але так чи інакше, просто дуже мало часу залишається. На якій ціні має наполягати Київ під час переговорів із Москвою? Дуже просто. Формула вже, в принципі, відома. Є пропозиція, пов'язана, була пропозиція, так звана ціна під Януковича 268,5. Є ціна експортна на 2014 рік «Газпрому», вона визначена в 371, це середньозважена експортна ціна для європейського ринку, $371 за 1000 кубічних метрів. І от, в принципі, якщо ми візьмемо десь середньозважено, так, бо 268,5, це, як я вже сказав, це навіть вище, ніж поточні ціни на спотовому ринку, але нехай буде. То, в принципі, десь виходитиме ціна порядка $320-$330 за 1000 кубічних метрів. Ось тут приблизно той коридор, в якому можна домовлятися, на мій погляд. Є інший варіант, скажімо, як домовитись, щоб всім сторонам пройти ось цей чутливий період. Зрозуміло, що не зможемо ми вирішити з «Газпромом» зараз питання повернення боргів на тлі агресії Росії з боку щодо України.
Зрозуміло, що «Газпром» не захоче вирішувати цінове питання в варіанті 208,5. Тому існує такий компромісний варіант – винести задужки тимчасово на період, скажімо, півроку, чи на період до вердикту Стокгольмського арбітражу, всі боргові цінові питання, а натомість повернутися тимчасово до практики 90-х років, коли йде транзит російського газу через територію України, а оплата його відбувається газом. Тобто бартерна схема, відома пропорція, яка на той час використовувалась, скажімо, за 110 мільярдів кубічних метрів транзиту до Європи, Україна отримувала близько 30 мільярдів кубічних метрів газу. Як ви думаєте, на такий варіант Росія може піти? Сама по собі вона на це не піде, бо вона проводить, як я вже зазначив, агресивну, в тому числі газову політику. І вона йде свідомо шляхом ескалації. Але вона може на це піти під тиском двох сторін – України, а особливо Європейської комісії. Тому тут, якби, чому і піддається критиці позиція Європейської комісії, що вона не може бути рівновіддаленою. Бо рівновіддалена позиція – означає, що потім це обернеться проблемами і для Європи також. Дуже вам дякую. Глядачам нагадаю, що Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія 21 століття», був гостем нашої студії. Залишайтесь на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.